у восьму неділю після П'ятидесятниці ми читаємо уривок із Євангелія від апостола Євангелиста Матфея про те, як Христос дивним чином наситив велику кількість людей, тисячі людей, п'ятьма хлібами і двома рибинами. За Христом завжди слідувало багато людей. І в одному місці із Священного Писання ми читаємо, що люди йшли за ним, бо ще ніколи не відчували такої сили слова. Не відчували цієї слова ані в проповідників, ані в священників, ані в церквах, в які заходили. І тут вони відчули ту велику благодать і побачили людину, яка має владу. Бо Христос говорив, як той, хто має владу. Звичайно, що по-іншому і не могло бути, бо сам Бог прийшов на землю. Сам Бог говорив не книжними науками, а говорив те, що є істина і правда. Він не так звертав увагу на закон, закон, який був написаний пером, як звертав увагу на зовсім інший закон. Закон совісті, закон моралі, той закон, через який людина повинна спастися. Він звертав увагу на той закон, через який людина повинна увійти у вічність, у блаженство і в Царство Боже. І навіть сьогоднішнє Євангеліє, говорячи про те, як Христос насичує велику кількість людей хлібом і рибою, все ж таки оповідає нам найперше про їжу духовну, про те, що велика кількість людей зібралися, щоб послухати Христа. І зібрались вони не в місті і не в селі, а далеко за межами поселення. Вони знайшли Христа, щоб послухати Його. Вони слідували за Ним і переказували одне одному, де можна зустріти цього чоловіка. І не думали люди ані про їжу, ані про пиття. Вони забували про домашнє господарство, про життєві клопоти і турботи, про те, що, можливо, в когось хвороба, в когось печаль. Вони йшли, щоб почути слово, живе слово, слово істини. І ось, будучи із Христом, цілий день на сонці і на спеці вони не хотіли покидати Його. Їм було настільки добре, що вони забули про все на світі, навіть про їжу, про те, що вони не їли цілий день. А апостоли, підійшовши до Христа, сказали учителю: відпусти людей. Відпусти людей, бо вже вечоріє, а їжі в нас немає. Хай підуть в ближчі села чи міста і куплять собі щось поїсти. А Христос говорить: не потрібно. Не потрібно їх відпускати. Ви дайте їм їсти. І апостоли здивувались учителю: ми не маємо стільки їжі, щоб їх наситити. В нас ось тут є 5 хлібин і 2 рибини. Що ми дамо цим всім людям? І Христос говорить: принесіть сюди мені. І вони принесли цей хліб і ці рибини, і Христос, звівши очі в небо, помолившись, благословив і розломлював хліб і подав апостолам, так само і рибу. А апостоли, пішовши поміж людей, розломлювали ці хліби і розділяли рибу і роздавали, але хліб і риба не зменшувались. І крім того, коли люди наситились, залишилось ще багато-багато залишків їжі, бо всі наситились і ще залишилось. Саме ця подія говорить нам про милосердя Боже. Не так про землю, як про небесний рай. Про ті слова, які говорить нам Священне Писання. Чого ви турбуєтесь, що вам їсти і що пити? Для чого ви турбуєтесь, що вам одягатись? Подивіться на птахів небесних. Вони не сіють і не жнуть. Але Отець Небесний турбується про них. Подивіться на лілії польові, які не тчуть і не прядуть, але траву, яка сьогодні цвіте гарно, а завтра всохне і буде спалена, Господь так одягає. То наскільки більше вас Він одягне, маловіри? Це говориться не про те, що ми не повинні дбати чи турбуватись. Це говориться про те, що не тільки на свої сили ми повинні покладатись, а повинні також покладатись і на милосердя Боже, і на те, що Господь турбується про кожного з нас. Бо каже нам Священне Писання: чи не знаєте ви, що і волосся
на голові вашій пораховане все. Тому сьогодні і читається Євангеліє, і вказує Святе Євангеліє нам на те, що ми повинні найперше дбати про духовне. А дбаючи про духовне, ми отримаємо і фізичне, матеріальне. Навіть з цієї ситуації, яка сталася в сьогоднішній Євангелії, люди забули про матеріальне. Люди забули про їжу і про голод, про спрагу і воду. І Господь наситив їх. Ще раз і ще раз хочеться згадати чи нагадати для кожного із нас про те, щоб ми не повинні втрачати надію на милосердя Боже. Що не тільки на свої сили, на свою владу, на своє здоров'я ми повинні покладатись. Так, ми не повинні легковажити ані своїм здоров'ям, ані своїми силами. Ми не повинні чекати манни з неба тоді, коли можемо трудитись і працювати. Ми повинні трудитись і працювати, щоб здобути і для себе, і для своїх дітей чи внуків достойне життя. Щоб вони мали що їсти і пити, і ми. Але не покладатись тільки на земне. Не забувати дякувати Богові. Ось в ці дні ми шанували велике свято Преображення Господнього. Ми освячували під храмами і в храмах ці дари, якими обдаровував нас Господь. Звичайно, що це свято є святом переміни, зміни. І коли читаються молитви на освячення, то найперше не освячуються плоди, а освячується людина, яка своєю працею здобула для себе ці плоди. Тому неможливо і не можна прив'язувати до плодів якусь певну містику, а просто саме освячення і принесення в храм є подяка Богові за даровані плоди. Ось і сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про те, щоб ми не забували дякувати. Не забували дякувати за те, що отримуємо в нашому житті. Не забували дякувати Богові за те, що дає нам силу і здоров'я трудитись і здобувати для себе земні блага. Але повертаючись до сьогоднішнього Євангелія, ще раз і ще раз потрібно нам всім зосередити свою увагу не на матеріальному, а на духовному. Ми повинні відкрити свої вуха, щоб почути Слово Боже. Ми повинні відкрити свої внутрішні духовні вуха, щоб почути голосу Божого. Щоб добре нам було поруч із Богом. Ми повинні відкрити і свої очі духовні, щоб побачити дорогу, яка веде нас до спасіння. Бо якщо відкриємо свої очі і будемо бачити тільки цей світ, тільки матерію, то будемо мати що їсти і пити, але в цьому житті. Але зовсім не здобудемо для себе блага у майбутньому, в тому житті, яке є вічне. Тому Господь нам і нагадує про вічність, про те, що не закінчується, про те, що немає ані часу, ані хвилин, ані секунд, про те, що немає рамок і меж. Не забуваймо про духовне. Не забуваючи про духовне, здобудемо і матеріальне. І будемо благословенні і в духовному житті нашому, і в фізичному житті нашому. І Бог буде поруч із нами, бо Він з нами завжди. Нам тільки потрібно відкрити своє серце, щоб Він війшов в нього. І щоб ми були поруч із Ним. Ось тоді будемо благословенні. Тоді отримаємо все, що корисне і потрібне для нашого спасіння і для достойного життя на нашій планеті, яка називається Земля. На цій землі, яку дарував нам Господь. Хай Божа милість і Боже милосердя буде завжди з нами, а Господь охороняй нас від всякого зла. Любімо Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіми помислами своїми. І любімо тих, хто є поруч з нами, як самих себе. Якщо ми виявимо свою любов до тих, хто є поруч із нами, то і Господь виявить свою любов до нас. Хай береже всіх Господь. Помилуй нас, Господь.